Отже, історію ялинки ми прояснили. Черга за подарунками. Вони, як і святкове дерево, спочатку були різдвяними, такими і залишаються у більшості країн Західної Європи. Наші діти останнім часом отримують їх і на Новий рік, 1 січня, і в день народження Ісуса. Східні християни відзначають його 7 січня. Але все-таки найбільші очікування припадають на перший ранок Нового року. Всім кортить розгорнути пакунки, що хтось поклав під ялинку. Питання, хто це зробив? Дід Мороз, Санта-Клаус чи, може, Святий Миколай? Дев'ятий канал цікавиться, кого дніпропетровці вважають новорічним чарівником. Весь год трудился я не зря, пора в дорогу мне. Последний лист календаря остался на стене. Один із них залишає солодощі під подушкою, другий подорожує зі Снігуронькою, третій лізе в димар. Ми вирішили запитати у дніпропетровців, чи певні вони, хто саме приносить їм подарунки під Новий рік, та чи вірять вони взагалі у цих дарувальників. Так, да, у всіх. Понятно, щоб ви всі подарунки приносили. Ну, це чисто національне. Нет, я вам подробно не могу сказать. А какая разница? Ну, а есть разница? Санта-Клаус – это такой, как бы, более американский персонаж, а Дед Мороз – это такой русский, славянский, что-то такое. А этот Святой Николай, ну, как бы, более религиозный, там, связан с чем-то. Конечно, всегда верю. Это самый волшебный, самый настоящий мужчина. Вот. Ну, Святой Николай… Это американский, нет, Санта-Клаус. А Дедушка Мороз это волшебник. Містяни у визначеннях виявилися неточними, тож довелося звернутися до спеціаліста. За словами краєзнавця, найбільш аутентичною постаттю серед трьох персонажів є Святий Миколай. Це, в принципі, християнський святий, який вважається святим і в католицькій церкві, і в православній. Він жив у 4 сторіччі, був єпископом. Відомо, що він був досить заможною людиною і роздав свої всі кошти, свій спадок, роздав просто людям, яким необхідні були гроші. Оця традиція дарувати подарунки на Святого Миколая, вона, в принципі, йде ще від самого життя Миколая. Санта-Клаус лишає подарунки в панчохах американських дітлахів з початку 19 століття. Цей персонаж еволюціонував з образу Миколая. В США був такий поет, його звали, прізвище у нього було Мур, і він написав поему, в якій він описав, в принципі, цього персонажа, Санта-Клауса. То це вже був такий трансформований Святий Миколай. За словами краєзнавця, образ Санти сьогодні став своєрідним брендом. Дідусь в окулярах, що катається на санчатах з оленями, тепер скоріше символ споживацтва, аніж казковий чарівник. Проти цієї традиції Санта-Клауса, який дарує подарунки, виступали ще в 16 столітті протестанти в Європі, які вважали, що подарунки дарить на Різдво маленький Ісус. Да, і зараз теж кампанії, які відбувалися в 2000-х роках в Східній Європі, ну, в Чехії, зокрема, в Словаччині, в Німеччині, ну, так, Різдво без Санта-Клауса була така кампанія. Найбільш популярним дарувальником на пострадянському просторі лишається Дід Мороз. На Новий рік 36-го року він вперше з'являється. І, в принципі, він має певні атрибути саме язичницькі, насправді, а не християнські. Тобто він, у нього мало чого спільного з Миколаєм. У нього є супутник, це його онука Снігуренька. Одяг трошки інший від Санта-Клауса, але схожий, але довге таке, да, пальто. Він їздить на конях, а не на оленях, живе на Північному полюсі або в Лапландії. Сам Дід Мороз за популярністю не женеться. Для нього головне – встигнути рознести подарунки. Попробуйте успіти в кожен дім, попробуйте успіти. Це ж яка фізична форма має бути у Діда Мороза. Я все літо займаюся. Ну, мені здається, що Дід Мороз має бути добрим, веселим. Ну, всі чувства положительні, присущі нормальному чоловіку. Ну, так как я практически нормальный человек, мне так кажется, я прихожу к вам в Новый год. Вы же ждете, когда под елочкой вдруг оказывается подарок. Нет, вы можете обманывать себя, и это мама положила, или там любимый, или там бабушка с дедушкой что-то. Но на самом деле вы же верите, что это Дед Мороз принес. Тож неважливо, кто саме принесе подарунки до вашего дома. Головне, щоб у ньому царювали добробут та злагода. Юлія Трофімова, Олександр Височин, новини 9 каналу.